Близько 200 людей перевірили свої родинки під час акції «Перевір підозріле утворення на шкірі, поки не пізно в Ужгороді». Огляд родимок проводили 8 лікарів-інтернів. Близько 50 звернень від громадян надійшло до поліцейського офіцера Чопської громади Юрія Поповича впродовж 5 місяців роботи. Це повідомлення про крадіжки та хуліганство, а також консультації. Жителю Херсонської області, який брав участь у псевдореферендумі, повідомили про підозру у колабораціонізмі. Досудове розслідування проводять слідчі СБУ в Закарпатській області. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця відомства Ванда Мільо. Слідча служба безпеки України в Закарпатській області зібрали докази добровільної співпраці з ворогом колаборанта, якому загарбники доручили підготовку та проведення псевдореферендуму на тимчасово окупованій території Херсонщини. Встановлено, що під час окупації регіону 43-річний уродженець Херсонщини увійшов до складу так званої виборчої дільниці. Зрадник ходив по домівках жителів лівих сованців у супроводі озброєних російських військових. Він роздавав бюлетені та змушував українських громадян проголосувати за незаконне приєднання області до складу країни-агресора. Співробітники СБУ встановили його, задокументували злочинні дії і повідомили йому про підозру за частиною 5 статті 111.1 «Колабораційна діяльність Кримінального кодексу України». Викривали колаборанта оперативники СБУ в Херсонській області. Досудове розслідування здійснювали слідчі управління СБУ в Закарпатській області та процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури. 110 радянських пам'яток з початку повномасштабного вторгнення демонтували на Закарпатті. Про це Суспільному розповів голова громадської організації «Деколонізація України» Вадим Позняков. За його словами, місто Хуст є антилідером у декомунізації, адже 13 об'єктів було знесено упродовж декількох останніх днів. На своїй фейсбук-сторінці Вадим опублікував статистику, де показав кількість демонтованих об'єктів по всій Україні. Так, найбільше 110 радянських пам'яток прибрали у Закарпатській області, найменше у Рівненській – 29. Перевір підозріле утворення на шкірі, поки не пізно. Таку акцію провели на площі Театральній в Ужгороді. Утворення доброякісне і якогось термінового видалення не потребує. Саме так відбувався огляд родимки. Перевірити утворення на шкірі прийшла зі своїм сином Левом і переселенка з Херсона Анна Краснощок. Давно вже хотіли це зробити, але бачили, що є така акція, от, і вирішили, що це така потрібна справа на даний час, тому що сонце вже дуже активне і родимок багато у нас усіх різних, тому так, для спокою в душі от, завітали на цю акцію. Де випухлі там або темні, ну такі мають чіткі контури, то це доброякісні, якісь папілонки там, то теж все це видаляється, в принципі. От, але якщо там міняється форма, або колір змінюється, або ще що, то будуть вже, ну, такі, більш треба увагу приділити їм і перевірити конкретно. Слава Богу, все добре, там як розпізнавати, чи вони доброякісні, чи злоякісні, от, користуватися SPF-кремами, що теж не завжди робиться. Ганна Штевко теж прийшла перевірити родимки. Розповідає, перевірили 4 утвори на шкірі, і усі вони доброякісні. Сказали, що по можливості можна видалити, якщо вони мені там якось мішають, якщо ні, то все добре. Дуже великі ризики виникнення меланоми, раку шкіри, типу. І, ну, знаєте, так скажемо, не всі люди звертають увагу на свої якісь новоутворення, які є на шкірі, типу, вони якось, якась родинка то пройде, то забудеться, а на самом ділі може бути, що все дуже даже і печально. За час проведення акції виявили лише одну родимку, яку потрібно дообстежити. Про це сказав координатор акції Юрій Січ. Це невуси, кератоми, ну, тобто, ну, доброякісні утворення. Це є спеціально розроблений алгоритм, за яким ми обстежуємо кожного. Спочатку людина заходить, реєструється, ми їй задаємо питання з приводу анамнезу. Тобто, чи були якісь обгорання в дитинстві, наприклад, нам можливо до 14 років, чи були якісь обгорання, чи є обгорання зараз, чи людина користується сонцезахисними засобами, чи є якийсь обтяжений анамнез, тобто чи були в сім'ї, в родичів, найближчих першої лінії переважно, чи були утворення якісь, ну, недоброякісні, злоякісні. І після чого вже йде безпосередньо огляд. Людина показує, де в неї є якісь стурбовані, ми оглядаємо фактично все тіло, але в більшості дивимося, звертаємо увагу на що мішає. Діагностуємо, що це за утвір.
Організатор акції Павло Колесник каже, огляди проводять працівники однієї з клінік Ужгорода спільно з Ужгородським національним університетом. Цими днями є всесвітній, проходить всесвітній день меланоми. Це є онкологічне ураження шкіри, яке є дуже небезпечним, яке дуже часто не помічається населенням і яке може призвести до швидкого метастазування і смерті людей. Тобто для того, щоб підняти розуміння людей щодо меланоми, у нас проведена нашою клінікою, яка, в принципі, є і навчальною, і волонтерською, проведена така акція для містян і для гостей нашого, ну і для ВПО, тобто тих, яких і ми обслуговуємо так само. Інтерни проводять скринінг, стартову таку діагностику тут на місці. Вони навчені користуватися спеціальним апаратом, який називається дерматоскоп. Після того, якщо відбирається пацієнт з підозрілим утворенням, вони відправляються у клініку. За словами Павла Колесника, акція тривала з 10 по 18 годину. За цей час оглянули близько 200 людей. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини. 5 місяців працює поліцейським офіцером Чопської громади Юрій Попович. Дуже цікава робота. Досвід роботи був і до цього дільничним офіцером поліції. Однак зараз повноваження розширились і роботи стало більше. Посада поліцейського офіцера громади, вона така універсальна у нас в поліції, тобто входить у обов'язки майже все, що відноситься до компетенції національної поліції. Це і безпека дорожнього руху, як ювенальна поліція, тобто робота з дітьми. Також я є уповноваженою особою на проведення дізнання, тобто маю право проводити досудове розслідування в кримінальних проступках. Але основний напрямок це профілактика, превентивна діяльність. За час роботи поліцейським офіцером Чопської громади Юрій Попович зареєстрував близько 50 звернень від громадян. Різні були і кримінальні правопорушення, тобто особи звертались щодо вчинення відносно них кримінальних правопорушень. Це крадіжки були, які ми розкривали, як крадіжки, хуліганство і так далі, різні напрямки. Однак багато звернень є людей, з якими просто треба поспілкуватись, яким треба роз'яснити, наприклад, куди звертатись, якщо це не компетенція поліції, тобто їх рахувати не можна. Чоловік розповідає про випадок, який трапився за час роботи поліцейським офіцером. Є сім'ї СЖО, які перебувають на обліках, які опинилися у складних життєвих обставинах, і мені було дуже так приємно, коли я прийшов перевіряти одну сім'ю, і там четверо дітей, які вийшли, і зразу мене впізнають. І найменша, років там 6-7, каже: «О, я вас дуже добре знаю, ви там мені колись принесли цукерки». І настільки мені стало приємно після того, і діти такі щирі були, що відтоді кожен раз, коли йду туди, несу якісь солодощі. Тому що вони так добре це пам'ятають. Я, наприклад, забув за цей випадок, а настільки було приємно. Юрій каже, працює 6 днів у тиждень. Його поліцейська станція розташована в селі Соломоново Чопської громади. З понеділка по суботу я на роботі, неділя все по ситуації. Якщо необхідно працювати чи в вечірній час патрулювання здійснити, то ми це робимо. 8:30 я вже на громаді. Спілкуюся з мером, які проблеми у нас є, які треба вирішувати. Потім розглядаю, наприклад, звернення громадян, дивлячись по документації, яка надійшла до мене, ми виїжджаємо по заявах, розглядаємо, опитуємо, збираємо матеріали, робимо довідки. Цей же час проводимо патрулювання. За словами Юрія Поповича, патрулює щодня. Патрулювання відбувається зазвичай постійно, тобто нема такого, що я планую патрулювання і воно тільки в цей період часу. Коли я переміщуюсь з місця на місце, наприклад, по зверненням, все одно я повинен слідкувати за дорожньою обстановкою. Якщо є порушення, треба на них реагувати відповідно. Також проводимо такі нічні патрулювання, тобто робимо аналіз ситуації. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Тюльпанове дерево розквітло в Ужгороді. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатської обласної військової адміністрації. Там написали, що період цвітіння рослини триває в середньому кілька тижнів і залежить від температури повітря. Тюльпанове дерево – близький родич магнолії та походить із Північної Америки. Перше на Закарпаття його завезли з Європи близько 100 років тому. Нині в Ужгороді ростуть десятки цих дерев. Тривалість життя рослини сягає до 500 років. Ви дивитеся «Суспільне Ужгород». Підписуйтеся на «Суспільне Ужгород» у соцмережах.